якщо брати за основу вигляд до 2014-го і з 2014-го, коли ми бачимо, що тут суцільна руїна, тут заміниться фактично все. Проводиться повна комплексна реконструкція скверу. Будуть замінені в центральній його частині, та яка лобна частина, буде замінена повністю покриття, будуть перекладені сходини, буде зроблена вибраковка і, якщо треба, ремонт тих сходин, які є на сьогоднішній день. Це такі великі гранітні крили, вони цільні, вони будуть відремонтовані, буде влаштовано доступність для осіб з інвалідністю. Безумовно, буде розміщена і сконструйована центральна клумба, на ній буде стояти щогла висотою 50 метрів. Ця частина скверу від щогли і в бік вулиці перехрестя Стрітинської Гагаріна буде проведена реконструкція, знову ж таки вибраковка тих плит, які є, якщо їх взагалі можливо зберегти, тому що наразі така ситуація, що брекче, яка є не дуже гарної якості, якщо її можна буде по можливості, ми її будемо зберігати, вона буде повністю перекладатися, вирівнюватись будуть доріжки, знову таки будуть робитись проєктування, виводитись горизонталі для того, щоб люди з інвалідністю мали абсолютно вільний і спокійний доступ до правди.